новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці на автодорозі Стрий-Знам'янка та чотирьох у Хмельницькому у ніч проти 2 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Зафіксовано одну дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. Патрульні зареєстрували 35 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 72 виклики. 11 малюків народилося уночі в обласному центрі, з них 7 дівчат та 4 хлопчики. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Юлія Кирилюк. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 500 грамів, найбільша – 4 кілограми. З 8 листопада розпочнеться голосування за проекти від громадськості в рамках бюджету участі. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, на комісії у Хмельницькій міській раді зі 102 поданих проєктів відібрали 28. І сама програма «Бюджет участі» передбачає залучення громадськості до розподілу частини бюджетних коштів в ті сфери життєдіяльності міста, де громада бачить найбільш такі проблемні питання або можливості розвитку. Тому ми в цьому році виділили 2 мільйони гривень з міського бюджету для того, щоб дійсно впровадити такі проекти у життя. За словами Оксани Новодон, обмеження на реалізацію одного проєкту становить 150 тисяч гривень. Цьогоріч відбулись певні зміни щодо умов подання проєктів. У нас декілька змін в цьому році здійснилося. По-перше, ми зараз розширили аудиторію реалізації проєкту. Якщо раніше міг подати тільки мешканець Хмельницького, то зараз це людина, яка мешкає в Хмельницькому, працює в Хмельницькому або навчається в Хмельницькому. Відповідно, підтверджено довідками з місця роботи або довідками з навчання, або паспортом, тобто пропискою. Також ми збільшили бюджет проєкту. Якщо раніше було 100 тисяч гривень, то зараз це 150 тисяч гривень. Теж значно розширило можливості реалізації проєктів. І так, зараз можна голосувати вже за 5 проєктів. 200 тисяч гривень планують виділити на ремонт залізних фігур авторства Миколи Мазура у 2019 році. Роботи проводитимуть автомістечко, що у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Нагадаю, нині у парку завершується поточний ремонт залізної конструкції «Космодром», з якої розпочали реставрацію залізних фігур, створених Миколою Мазуром. На наступний рік плануємо, закладаємо 200 тисяч гривень на поточний ремонт фігур автопарк, а також парку Чекмана. Сподіваюся, що також до осені 2019 року вони будуть зроблені. Ну і вже на подальші роки будемо переходити вже інші парки, я думаю, в парку Шевченка. Також не залишимо без уваги. Варто відзначити, що ті фігури, які були в парку Чекмана, були найгірші, відповідно, із них і починаємо. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!